Домовитися про мир на Донбасі все ще можливо. У цьому впевнений другий президент України. Вже завтра Леонід Кучма разом із представниками Росії та ОБСЄ знову сідають до столу переговорів. Місце і час зустрічі поки що невідомі. Якщо ж консультації завершаться нічим, то, на думку Кучми, Порошенко змушений буде застосувати силу. Євгенія Мотрич далі. Вони зібралися в Червоному корпусі університету Шевченка. Зустріч присвятили 20-річчю президентських виборів 94-го. Збиралися поговорити про економічні виклики, але більше говорять про загрози державності. Усіх цікавить конфлікт на Сході. Леонід Кучма, який на прохання Порошенка провадив консультацію у Донецьку, каже, залишати спроб домовитись не можна, навіть попри те, що бойовики надалі стріляють в українських військових. Щоб ми могли ще знову очі подивитись і сказати, хто що обіцяв і хто що зробив, а хто не зробив. Якщо ми терміново не зробимо так, щоб там з'явився моніторинг, щоб там не з'явилися спостерігачі від ОБСЄ, там Росії і так далі, то кожна сторона буде обвиняти один одного, нічого з цього не буде. Ще одну спробу таких консультацій Кучма разом з представниками Російської Федерації та ОБСЄ зроблять завтра. Останнього дня, коли українські силовики не атакуватимуть. Якщо ми не вирішимо питання сьогодні кордонів, якщо вони нам не віддадуть оті три пункти, які ми захопили практично після підписання Порошенка указу, це також тупик. Але якщо вони не віддадуть, то прийдеться вирішити це питання військовим шляхом. Тобто грати в жмурки ніхто з ними не збирається. Володимир Горбулін, який за часів Кучми очолював Радбез, а нині радитиме нинішньому президентові у питаннях безпеки, участь другого президента у консультаціях підтримує, але не наважується спрогнозувати результат такого спілкування з сепаратистами. Я думаю, що це правильний крок. Без цього просто не обійтись. Вся інформація, яку я сьогодні обладаю, призводить до такого висновку. Треба шукати діалог, як би це важко не було, як би при цьому не втрачали кої-хто рейтинги, але це треба робити. У підсумку делегати підтримали мирний план нинішнього президента і ухвалили звернутися до Норвезького Нобелівського комітету, аби висунути нашу державу на премію миру за внесок України у процес ядерного роззброєння. Євгенія Мотрич, Юрій Долгоручко, програма «Вікна», СТБ.